кошмарим ІГІЛ, Аль-Каїду і других бандосів. Після спроби збройного заколоту Євген Пригожин записав перше відеозвернення з Африки. Ватажок ПВК Вагнер заявив, що виконує там ті завдання, які обіцяв вирішити, і сказав, що йому потрібні богатирі. За його словами, Вагнер проводить розвідувально-пошукову діяльність, що нібито зробить Росію ще більш великою, а Африку ще більш вільною. Усе заради справедливості і щастя африканських народів. Отак завжди. Росія ніколи не дбає про власне благополуччя, а завжди лізе до інших країн, навіть коли її просять того не робити. Тож терорист закликав якомога більшу кількість добровольців, яким начхати на свою країну, вступити до лав ПВК, щоб відстояти свободу Африки. Бо це ж важливіше. Сам Пригожин не уточнив, у якій саме країні він перебуває і які завдання виконує ПВК «Вагнер». Працюємо. Температура плюс 50. Все, як ми любимо. ЧВК «Вагнер» проводить РПД. Делает Россию ще більш великою на всіх континентах. А Африку еще более свободной. Справедливость и счастье для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандосов. Берем на работу настоящих богатырей и продолжаем выполнение задач, которые были поставлены и которые мы давали обещание, что справимся. Після заколоту ПВК «Вагнера» 24 червня у Кремлі заявили, що Пригожин в обмін на його припинення погодився піти разом зі своїми найманцями до Білорусі. Згодом ЗМІ справді зафіксували появу в Білорусі загонів «Вагнера». При цьому літак самого Пригожина неодноразово літав між Білоруссю та Росією. Одного разу бізнесмен та командири приватної військової компанії побували у Кремлі та зустрілися з Володимиром Путіним. Тож, незважаючи на заяви Пригожина про припинення на набору новобранців, регіональні центри ПВК «Вагнера» продовжують вербувати найманців, щоб відправити їх в Африку і Сирію.